22 по 25 червня у Вищій духовній семінарії Львівської архідіецезії в Брюховичах відбулася четверта всеукраїнська зустріч для осіб, задіяних у душпастирстві родин. Тема цієї зустрічі пов'язана із актуальними подіями в Україні – бути батьком і мати батька під час війни. У цій зустрічі взяли участь понад 80 учасників із усієї України. 23 червня святу месу очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький в співслужінні з єпископом Радославом Змитровичем і священниками, які приймали участь у зустрічі, присвяченій батьківству. Під час проповіді до родин митрополит наголосив: Бог бере участь в житті кожної сім'ї, хоче наповнювати її світлом, радістю і щастям, а також закликає нас сьогодні шукати сенс Божого проведіння і Його милосердя навіть посеред війни і терпіння. Без сумніву, місцем, де можемо віднайти відповіді на складні питання з життя сучасних сімей, є святе сімейство. Там знаходимо взірець доброго святого життя у важких умовах і обставинах. Там маємо приклад взаємної підтримки і цілковитої довіри один до одного, а також зрілих та виважених рішень і прийняття їхніх наслідків. Згодом зустріч батьків модерував єпископ-помічник Кам'янець-Подільської дієцезії Радослав Змитрович, голова комісії при єпископаті Римо-католицької церкви до справ родини. Серед спікерів цьогорічного семінару був Максим Бондаренко, батько шістьох дітей, сімейний консультант, автор та координатор осередку відповідального батьківства і тренер ініціативи «Тато.нет». Протягом чотирьох днів працівники і волонтери душпастирства родин мали можливість брати участь у семінарах на тему нових викликів для родини, батька і матері в умовах війни. Завершилася зустріч, присвячена батьківству в умовах війни, в неділю 25 червня. Це є четвертий з'їзд осіб, задіяних в душпастирство родин. Тема цієї зустрічі в цьому році є бути батьком в час війни і мати батька в час війни. Думаю, що не треба якось пояснювати, як це є важливе і актуальне, так що така наша зустріч. Доповідачі, власне, сьогодні ми слухали пана Максима Бондаренко, він сам батько п'ятьох дітей. І ця його конференція була більш як свідчення, бо він багато на цю тему проводив конференції. Він є одним з тих засновників в Україні «Тато.нет», але ділився якби своїм досвідом дозрівання в батьківстві.